Я вже 1,5 роки живу в Бразилії і вже звик до того, що все тут вирішується через WhatsApp. Ніхто не читає емейли і вам можуть скинути 4-хвилинне повідомлення португальською мовою. Навіть якщо ви до цього написали, що ви погано говорите португальською, це їм не завадить вам скидувати довжелезні голосові повідомлення. WhatsApp працює тут замість емейлу, замість телефону і замість інших методів комунікації. Через WhatsApp ви можете спілкуватися з банком, автомеханіком, державними послугами, школа, оренда, доставка, лікар. Всі ці сервіси доступні саме через WhatsApp. І саме без WhatsApp фактично неможливе життя у Бразилії. Це те, що дійсно дивує багатьох іноземців. Коли ти один раз отримав CPF, податковий номер, тебе це ніби і не стосується. Але перший раз, коли приїжджаєш у Бразилію, якщо не підготуєшся, якщо у тебе немає податкового номеру, або якщо ти його не отримав в перші дні перебування у Бразилії, то незручно жити в Бразилії без податкового номеру, бо його можуть питати у супермаркеті, якщо ви купляєте меблі, якщо ви замовляєте доставку, якщо ви реєструєтеся в будь-якому додатку в Бразилії, де передбачається, що ви будете оплачувати через інтернет, або якщо ви навіть купляєте на Амазоні або Mercado Livre, то вам знадобиться CPF у Бразилії. Вихід є такий: попросити когось, хто вам допоможе в перші дні, коли ви ще не маєте податкового номеру, щоб оформити доставку на його ім'я, на його телефон. Навіть сім-карту бразильську ви не зможете активувати, якщо у вас не буде CPF у Бразилії. Тому це дійсно важливо, оскільки на тих же самих доставках і в тих же самих додатках, які ви будете використовувати для таксі, для інших сервісів, там також потрібен бразильський номер телефону, якого у вас не буде без податкового номеру. Ось таке замкнене коло. Зараз буде позитив. У Бразилії є система, яка називається Pix. Це система миттєвих переказів, яка працює в кожному банку. І незважаючи на те, який у вас банк, ви можете переводити гроші миттєво, без комісій, вночі, вдень, на свято, в бразильських реалах. Це дуже зручно. Навіть продавець кокосів або кукурудзи на пляжі, він має Pix. Державна установа має Pix, ваш ріелтор або стоматолог. Тобто ви можете використовувати Pix в будь-який момент. Головне, щоб у вас були гроші на рахунку. Також ви можете використовувати Pix, якщо у вас немає грошей на рахунку, але у вас є кредитна картка. Кредитні картки також доволі популярні у Бразилії. В Бразилії майже скрізь є електричний душ, тобто немає підводу гарячої і холодної води окремо, є тільки холодна вода. На душ накручується спеціальний такий елемент, який нагріває воду від електрики. Він працює, в принципі, зручно, здавалось би, але одну нашу знайому ударило током в душі, і за це ніхто не несе відповідальності. Тому необхідно, щоб в будинку було все добре з електрикою, щоб таких випадків не ставалося. Що сталося, то твоя проблема. Коротше, якщо ви звикли, що у вас завжди є гаряча вода в усьому будинку, то в Бразилії це, скоріш за все, буде не так. Рідко коли проводять гарячу воду в усі крани в будинку. Як правило, в кранах вода тільки холодна, тільки в душі є гаряча вода. Тому якщо вам потрібно набрати тазик чи відро гарячої води, то вам необхідно буде йти в душ з цим відром і набирати там воду. Люди в Бразилії набагато більш соціальні, ніж в Україні. І я би сказав, ніж в Америці, ніж в Європі. Торкатися один одного, обійматися, цілуватися на людях – це не заборонено, це навпаки вважається якби нормою. Якщо б люди в арабській країні почали так себе поводити, то, мабуть, їх би заарештували. А в Бразилії це нормально, це все таке на межі, таке, знаєте, всі обіймаються, всі цілуються. Мені здається, що це добре, коли люди мають багато позитиву, мають багато хороших емоцій при спілкуванні один з одним. А gente vê amanhã. Побачимось завтра. Або коли машину зробимо. Amanhã. Це класичний сценарій, як маньяна в Мексиці, таке манья в португаломовній Бразилії. Це означає завтра, але насправді це може означати дійсно завтра, може означати через тиждень, а може означати ніколи. Тому завжди, коли вам кажуть конкретні строки, потрібно мати це на увазі, якщо у вас дійсно якась серйозна проблема, я не знаю, вам потрібно її терміново ладнати. Я навіть не знаю, якими словами підбирати, пояснювати, що це супер серйозно і дійсно потрібно це зробити на завтра. Іноді це спрацює, іноді ні. А це вже буде залежати від конкретних людей. І вам потім з часом вже буде більш зрозуміло, на кого можна покластися, якщо у вас в місті буде якийсь, я не знаю, перукар, стоматолог, няня або ще якийсь спеціаліст, який вам потрібен, і він точно буде пунктуальним, то це просто на вагу золота в Бразилії.
І наступне, і це, я думаю, схоже у бразильцях з українцями, тому що ми звикли до всяких випробувань в нашому житті. Бразильці дуже адаптативні люди, а це не схоже на американців, наприклад, або на французів. Якщо щось трапляється, вони не втрачають якусь рівновагу, у них все одно все добре, тобто настрій не змінюється у людини, якщо раптом посеред дня або ночі вимкнули світло на цілу годину. І вони просто продовжують жити далі. Так, наприклад, у нас є чат кондомініуму, в якому ми живемо, і люди починають там задавати питання, тобто намагатися вирішити це, чому нема світла, коли включиться. Це так, але багато хто просто чекає і особливо не запарюється. Ну, нема світла, а потім включиться. Те саме стосується інших життєвих негараздів. Те, що може вибити з колії будь-якого іншого іноземця, бразильці, як правило, зробить отак от плечима і буде рухатися далі. Я думаю, в цьому ми дуже схожі з бразильцями. Зависли документи, дощ затопив вулицю. Не біда. Бразилець рухається далі. Вони беруть човен і починають по цій вулиці рухатися човнами. Часто приходиш до бюрократів, кудись оформлювати якісь документи. Вони кажуть, у нас не працює система. Або я намагався оплатити рахунок за світло, тому що через мій інтернет-банкінг чомусь не підтягувався цей рахунок. Я прийшов, у них лежить система. І багато людей підходить до них, вони кажуть, у нас не працює система, ніхто не скандалить, ніхто не кричить. Всі такі, ну ладно, не сильно йти треба. І просто розвертаються і йде далі по своїх справах. Ось так тут це працює. Вуличні дроти у Бразилії дуже часто можна побачити, як висять гамузи дротів, і неможливо навіть дивитися без страху, що воно зараз може або впасти, або буде коротке замикання. Нещодавно, до речі, ми були в Сан-Пауло. Наші батьки, вони бачили у вікно, як просто вночі загорівся трансформатор і загорілися провода, воно почалося масло там капати на землю. І слава Богу, що там не стояли автомобілі, бо в день там завжди стоїть 3-4 автомобіля. Це було якби за межами нашого комплексу, але прямо поруч. Немає якихось стандартів по тому, як вони чіпляють ці дроти. Я думаю, що трапляється дуже багато таких замикань, пожеж, можливо, локальних, але я принаймні рази 3 бачив, як воно коротило. Просто приїжджаєш повз дротів і там щось намотано якимись клубками, і воно щось коротить там. І воно продовжувало так робити 2, 3, 4 дні, поки хтось приїхав і полагодив. Тому що, мабуть, якщо хтось звернувся до сервісу, до служби, яка мала це полагодити, то там сказали аманія. Аманія – це означає завтра або ніколи. Після того, як я вже зняв це відео, я побачив в групі нашого кондомініуму, чому саме сталося це коротке замикання. Там була дика тварина, яка застрягла в цьому місці. І дуже часто ми бачимо в Парачі, що якісь тварини, це можуть бути мавпи, опосуми, ще деякі невідомі мені тварини. Вони повзають по дротах дуже високо і виглядає це вкрай небезпечно. І останнє особливо притаманне великим містам, особливо це помітив у Ріо-де-Жанейро, у Сан-Пауло також існує, але не скрізь. Дуже багато хаотичного руху на байках, на мотоциклах, на скутерах. І вони просто їздять як у GTA, вони підрізають, вони постійно сигналять, просто пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, ось так от. І це з одного боку хоча б дає можливість почути, коли тебе обганяє якийсь черговий доставщик піци на швидкості 100 км на годину. Добре, що він в принципі сигналить, але хотілося б, щоб він просто навчився їздити. Я не знаю, чи є у них водійське посвідчення взагалі, чи вони просто катаються на цю піцу розвозять, але це дійсно вибиває з колії, тому що я сам, коли приїхав в Ріо-де-Жанейро, мені просто захотілося залишити машину на парковці і піти займатися своїми справами, і після цього просто я їздив на таксі. І потім я зустрів іншого українця, який так само вчинив, коли він приїхав в Сан-Пауло, тому що він сказав, ну це просто нереально, такий трафік, такий рух, навіщо стільки стресу? Мені дешевше буде на таксі проїхатися, ніж мати таку проблему з цими мотоциклами. Ну і потім ще проблема з парковками в великих містах, доволі високі ціни на парковки. Вони не такі високі, як в Америці, скажімо, в Майамі. Ми платили за парковку автомобіля десь $30 за ніч. А тут, можливо, буде ціна $10. У Ріо може трохи дешевше, але все одно це доволі дорого для Бразилії. Тут не такі високі зарплати, щоб люди могли собі це дозволити. Тим не менше, маємо, що маємо. Ті, хто живуть місцеві, звісно, у них є паркувальні місця, у них є місце, де вони можуть залишати свої автомобілі, але знову ж таки вони виїжджають у місто, і в місті припаркуватися безкоштовно майже нема де. І потрібно платити там погодинно, воно трохи дешевше, але все одно доволі дорого виходить. Такі реалії руху на дорогах
дорогах в Бразилії. Сподіваюся, що вам сподобався цей формат відео. Сьогодні у Парачі, нашому містечку, розлилася вода. Вона кожен місячний цикл прибуває тут і заливає вулиці, дуже схоже на Венецію місцями. І я думаю, було цікаво знати про те, як живуть в Бразилії. Насправді, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, якщо вас цікавить консультація з приводу переїзду у Бразилію. Будь ласка, ви можете звернутися до мене. Вся інформація у коментарях. Дякую, щасливо, па-па.